Магазин «Стріблянка» завжди був улюбленим супермаркетом в мікрорайоні Цукровий. Але, як з'ясувалося, географія постійних покупців магазину набагато ширша. Пані Інеса, знаючи про відкриття «Стріблянки» після оновлення, приїхала за покупками з самого ранку аж з Богдана. І, як виявилося, не даремно, бо ще й стала власницею цінного призу. Дуже гарний магазин, дуже сподобалося. Тут я і раніше була тут, приїжджала з Богдана сюди. От. А зараз взагалі обстановка дуже помінялася, дуже-дуже гарно. А як враження від виграшу? А від виграшу, звісно. Реконструкція супермаркету зайняла всього декілька днів, але зміни у роботі «Стріблянки» відбулись суттєві. Це помітили всі відвідувачі. І торгові площі збільшились, стало світліше та зручно вибирати товари. Покупці із задоволенням вивчають новий асортимент магазину та купують вже улюблені позиції. Чудово! Безподобно! Зручно вам? Дуже, дуже, дуже зручно. І такий проход, і великі відстані, і гарні кошики для того. То завжди в руках, а тепер є возик. Бомба. Молодці, молодці. Асортимент сподобався? Дуже. Ми завжди любимо «Стріблянку». Ми тут на районі живемо і, в принципі, перевагу віддаємо цьому магазину. А зараз, ну, вечірні прогулянки в «Стріблянку», як завжди. Олена прийшла разом із чоловіком, не стає кому, тож і товарів набрали про запас. А відповідно і стали учасниками святкового розіграшу призів від «Стріблянки». Мультиварка! Вітаємо вас, будь ласка, ви виграли мультиварку. Ми дуже раді вас бачити в вашому магазині. Своїх постійних покупців у магазині знають, люблять і цінують їх довіру, запевняє власник супермаркету Євген Таран. Тож головною мотивацією для оновлення, зізнається, було саме створення зручних умов для відвідувачів. Також, запевняє Євген Володимирович, буде працювати і над створенням нових робочих місць, і як роботодавець, і як новообраний депутат Черкаської обласної ради. Шановні жителі Сміли, Смілянщини, в першу чергу хочу подякувати вам за підтримку на виборах в місцеві ради. Я буду боротися за утримання ваших робочих місць, за збереження і розвиток промисловості, підтримку бізнесу, підприємців, ну і, відповідно, працівників наші, які створюють валовий національний продукт. Сьогодні ми представляємо Смілі і Смілянщині переформатований супермаркет «Стріблянка». Ми збільшили торгову площу до 500 квадратних метрів, значно збільшили і розширили асортимент, пропонуємий для покупців. Пропонуємо широкий асортимент овочів по найнижчим цінам, виставили крафтове розливне пиво, презентуємо широкий спектр вин світових, виробництва Франції, Італії, Чилі, Грузія, Молдавія. Представляємо в магазині спектр широкий сирів європейських, Франція, Голландія, Німеччина. Також продукти, колбаси, Іспанія і Італія, прошутто італіянське. Цей проект ми започаткували в складний час, в час турбулентності в державі, значної турбулентності. І надіємося, що смілянам і гостям міста Сміли сподобається наш супермаркет. Ми запрошуємо вас відвідати, отримати емоційні і матеріальні задоволення від відвідання «Стріблянки». Родзинкою супермаркету є широкий асортимент карамельок «Рокс», що виготовляються на кондитерській фабриці «Меркурій». Та й інших смаколиків і печива тут вистачає. Хлібобуличні вироби у «Стріблянку» постачають 12 виробників. Особливою популярністю користуються товари на полицях із свіжою власною випічкою. В магазині зручно скуповуватись, як то кажуть, на кожен день. Є всі традиційні товари продовольчого кошика українця. Також і до святкового столу є чим здивувати гостей та рідних. І смаколики різноманітні, і сири та ковбаси ексклюзивні, і широкий вибір алкогольних напоїв. Також до найближчих свят тут теж планують радувати покупців знижками та сезонними товарами. Шановні наші покупці, ми вас щиро вітаємо з відкриттям нашої «Стріблянки». Хочемо побажати вам здоров'я, щастя, добробуту, достатку, щоб завжди до нас приходили. От, ми раді вас бачити. Ми хочемо вам запропонувати слідуючим етапом скидки на товари, акції –
Широкий вибір у нас овочів, скидочний варіант буде. Широкий вибір виногорільчиного відділу. Потім цукерки, цукерки Рокс у нас багато, побутова хімія, товари для дітей. Будь ласка, ми вас запрошуємо. Іде далі свята, Новий рік, у нас будуть широкі акції, скидки. Ми вас любимо, чекаємо, йдемо. У Стріблянці розширили асортимент як продовольчих, так і промислових товарів. Врахували всі побажання постійних відвідувачів. Колектив супермаркету впевнений, що такі умови та розмаїття товарів сподобаються і новим покупцям. Адже старались зробити все для зручності та комфорту. Впевнені, що їм це вдалося.